Фотографія для мене – це інший світ, інший вимір, такі своєрідні двері в Нарнію. Куди можна втекти, там все гаразд, там все добре, там все тобі подобається. Там ті люди, там ті речі, котрі тебе оточують своїм теплом. Військовий з Тернополя Юрій Костишин воює з 2015 року. Він артилерист 44-ї бригади. Каже, коли розпочалось повномасштабне російське вторгнення, над тим, чи йти на війну, навіть не думав. Вирішальним це безпека і подальший добробут моєї родини, моєї сім'ї, передусім донечки. Наплічник вже був готовий заздалегідь. Тобто там найбільш необхідні речі, вони вже були поскладені. Просто закинув на плечі, попрощався з рідними, і ми пішли з братом у військкомат. Під час служби Юрій встигає фотографувати природу та побратимів. Знімки щодня публікує у себе на фейсбук-сторінці під псевдо-кіт-характерник. Там його дописи збирають сотні лайків. Доки Юрій воює з окупантами, друзі організували уже декілька його фотовиставок. Одна із них у Литві, розповідає військовий. Я ніколи не очікував такого, так? Тому що... Чому я роблю фотографії? Це просто, я кажу, це спосіб поділитися емоцією. Наприклад, ти приходив чи на роботу, чи твої побратими, так, вони тобі казали, вау, класна фотка вийшла, ствол гармати, і там вогонь. Це дуже круто. 3 місяці тому також підписав контракт із видавництвом, яке на основі його дописів укладе книгу кота-характерника. Мабуть, до книги це спонукали знову ж таки мої друзі, бо в мене і в таких найкращих рожевих снах ніколи не було... мрії якусь таку книжку збудувати, так, написати. Я думаю, що це щось буде надзвичайне. Принаймні, залишиться щось там після мене в якомусь такому матеріальному стані. Для наступних поколінь, може, колись якась дитяча рука там подивиться, о, прочитає, скажемо, нічого собі, таке було. Інколи хтось запитає, який буде день перемоги, і що ти будеш відчувати? Я, мабуть, буду відчувати таку безмірну радість, просто, ну, от як у Всесвіті вибухає над нова зірка. Діана Качуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.